обрізку, незалежно від того, коли ви посадили, потрібно проводити тільки рано навесні, коли вже минає загроза заморозків. Це, як правило, десь перша-друга декада квітня. Тому для того, щоб сформувати компактні дерева, невеликі за розміром, треба правильно задати висоту штамба. Ми в своїх садах, де вручну збираємо урожай, то штамб залишаємо максимум 50 сантиметрів. Для цього необхідно від місця щеплення відміряти, десь це буде сікатор у нас 21 сантиметр, 22 і трошки вище. Потрібно от зрізати на цій висоті. Ось так, незважаючи на те, що у нас є розгалуження. Тоді нижче зріза у вас будуть з'являтися нові пагони, з яких ми можемо формувати вже крону дерев. Абрикос має дуже крихку деревину. Тому відстань між гілками повинна бути десь 15-20 сантиметрів, тому що коли ці гілки почнуть потовщуватися, можуть бути, якщо вони супротивно розміщені, повністю відлами від штамба. І не допускається гострих кутів відходження. Якщо посадка здійснювалася розгалуженим саджанцем, то весною ми проводимо обрізку. Задаємо штамб, висоту штамба, десь може 40-50 сантиметрів. Оці гілочки в зоні штамба, ну, на присадибній ділянці можна залишати і низький штамб, і робити кущоподібну таку крону, якщо ці гілки потім не будуть заважатими скошування там трави, то можемо їх залишати. Тут широкі кути відходження. Тоді найнижчу вкорочуємо на 40-50, ось таким чином. От. І верхні гілочки на рівні з нижніми, в одній площині. Центральний провідник трошки вище, на 15-20 сантиметрів. Якщо у нас кронований саджанець, висаджений, да? І ми бачимо, 60 сантиметрів вже є штамб, то щоб правильно сформувати округлу форму крони, дивимося, для цього достатньо 4-5 скелетних гілок. В принципі, у нас так і є в кроні. Вибираємо на нижчу гілку від поверхні ґрунту. Обрізуємо її на 40-50 сантиметрів. І на рівні з цією гілочкою ми обрізуємо всі інші. Ось так. Від рівню зрізу гілок ми зрізуємо центральний провідник на 15-20 сантиметрів. Але у абрикоса, як я вже відмічала, не бажано допускати зближене розміщення між собою гілочок, тому що може потім під навантаженням врожаю ці гілки відчахуватись. На наступний рік або влітку, ну і центральний відповідно, тут будуть з'являтися пагони. І з них ми вже будемо формувати гілки другого порядку. З таким розрахунком, щоб збільшити кут відходження від стовбура, перевод будемо робити на більш похилі гілки. Для абрикоса це є важливою умовою.